Моя тепличка стає все більше і більше схожою на рукавичку з української казки. Вам так не здається? Кого вона тільки не прийняла до себе жити. Навіть чужі огірки, які, до речі, в мене вже ось так класно проросли. Ну, а це мої, їм приблизно тиждень з моменту сходу. І сьогодні ці огірки отримають перший полив. Чистою водою я поливати не буду, тому що це провокує витягування, а вони у мене і так трішки витяглись, тому що були ці дні, дуже погана погода, прям зовсім сонечка не було. А лампи для досвідчування в теплицях ми не використовуємо. І так, яке добриво я буду сьогодні брати? Більшість моїх огірків мають лише 2 сім'ядольних листочка, а на такому етапі розвитку вони потребують найбільше фосфору, для того, щоб були сили наростити гарну кореневу масу. Тому я беру формулу 13-40-13, від якої компанії, я вважаю, не має значення. Головне, щоб це добриво було оригінальне, а не якась там підробка, і тоді результат буде 100% класний. А наступний полив вже буде з іншою формулою, а з якою я вам розповім в наступному відео. Тому, якщо цікавий та корисний такий контент, залишайтесь на сторінці та давайте вирощувати огірки разом.